якщо я буду обрана омбудсменом, уповноваженою, то я думаю, що тут про що говорити? Є Конституція України, в якій написано всі права наших громадян. І написано в статті 55 Конституції, що кожен має право звернутися до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Кожен рівний серед рівних. Безумовно, кожен має. Треба омбудсмену працювати на упередження, щоб не було погіршення, позбавлення прав. Як тільки були зібрані підписи і була я зареєстрована кандидатом на таку високу посаду уповноваженого Верховної Ради з прав людини, я зустрілася з усіма організаціями, от, з Федерацією профспілок, спілка інвалідів, з чорнобильцями, з жінками, з науковцями, з внутрішньо переміщеними особами. Зараз в матеріалах моєї справи, якщо можна так сказати, тут є і підтримка афганців. Разом з паном Денісом ми зробили декілька важливих законопроєктів не тільки по Криму, а от щойно закінчили дуже важливе питання щодо соціальних гарантій та захисту наших громадян, які будуть працювати за межами території України. Тому дійсно є діяльність, яка можна назвати правозахисною. Про Людмилу Денісову я знаю, що вона була комендантом Жовтневого палацу під час Майдану. Я вам точно кажу, що жоден із комендантів не мав два шляхи з Майдану. Це була дорога в один кінець. Там їх чекало в випадку, якщо б не відбулася зміна режиму Януковича, їх чекала в кращому випадку, це тюремна в'язниця. Або просто випадковий нещасний випадок, який би трапився під час затримання майданівців. І Людмила Денісова готова була ризикувати, реально ризикувати своїм життям для того, щоб забезпечити право тих людей, які були на Майдані, на свободу волі, на вільне волевиявлення, на те, щоб був відсутній тоталітарний режим в нашій країні. Ми фракцію, це і кожен з нас особисто, це надзвичайно добре пам'ятаємо. Тому наша позиція, вона є абсолютно щира, що ми довіряємо Людмилі Денісовій бути людиною, яка буде захищати права наших громадян, усіх, незалежно від їх політичних поглядів, місця, де вони були. Я, вибачте, не можу не прорефлексувати, її немає тут, але пані Лутковської також не було під час Майдану в Україні, не було під час тих моментів, коли майданівців саджали до казематів незаконно.